Це гімназія номер 23, що у Московському районі Харкова. У червні цьогоріч на території навчального закладу завершили реконструкцію стадіону. У школі зазначають, на відновленому спортивному майданчику з початку навчального року проходитимуть уроки фізкультури. А після занять тут зможуть тренуватися всі охочі. Зараз у нашому спортивно-оздоровчому комплексі ми маємо сучасне футбольне поле для гри у футбол та нові спортивні тренажери для занять фізичною культурою та спортом. Ми дуже довго чекали на здійснення цієї мрії, тож ми, учні, вчителі та батьки Харківської гімназії номер 23, дуже вдячні Харківській міській раді за здійснення нашої мрії та такий чудовий подарунок. На стадіоні також є майданчик для гри у баскетбол, силові тренажери, турніки для занять воркаутом та бігова доріжка. Уже 4 роки поспіль Ігор Олександрович Терехов щорічно зустрічається з батьківською громадськістю всіх 9 районів. 80% ремонтних робіт, які здійснюються в цьому році, це виключно за запитами батьківської громадськості. Реконструкція шкільних стадіонів проводиться в рамках міської комплексної програми розвитку фізкультури і спорту з 2012 року. За цей час відновили 117 шкільних спортмайданчиків. Анна Олегова та Дмитро Сапожніков, медіагрупа «Об'єктив».